Да, тоді ми блокуємо урядову ложу, поки не виплатять зарплату людям. 4 місяці дорожники, бачите, як їм весело, да? 4 місяці дорожники не отримують зарплату. Я вимагаю від прем'єр-міністра дати доручення виплатити зарплату. Він не хоче цього робити. І я звертаюся до всіх людей по Україні. Тільки що прем'єр-міністр Гройсман заявив, що заборгованості по зарплаті в Україні немає. Я звертаюся до всіх українців. Всі, хто має заборгованість по зарплаті, звертайтесь до мене. Я буду повідомляти прем'єр-міністра, президента Порошенка. Тому що реалії отакі. Люди в Україні зарплат не отримують, а влада цього не знає. Ну, так а що? А ти казав, немає. А в чому там? З грудня. Прем'єр-міністр тільки що говорив з головою Кравтодору, той підтвердив, що існує заборгованість по зарплаті. Тобто їм треба було перевіряти. Да? Мені люди вчора в очі кажуть, а вони брешуть, що немає ніякої заборгованості. Після того, коли ми підняли скандал, нарешті вони переконали, що заборгованість є. І дали доручення до кінця дня виплатити заборгованість по зарплаті. Я хочу привітати дорожників Покровського району Дніпропетровщини. Прем'єр-міністр щойно розібрався і дав доручення виплатити зарплату. І для цього треба було всіх на вуха піднімати, щоб люди отримали свою зарплату. Щойно дав доручення голові Укравтодору розібратись з цією заборгованістю, про яку сказав Олег Валерійович, і в разі, якщо вона є, вжити всіх заходів, щоб її закрити.